Корупція серед депутатів. Минулого тижня ми з вами бачили смски. Хтось $1500 отримав за питання генпрокурору. Хтось із депутатів розказує про контрабанду на одеській митниці, скільки це коштує. Я вимагаю від голови Верховної Ради дій, звернення до генерального прокурора про порушення кримінальної справи, про зняття депутатської недоторканності тих, хто займається корупцією, і притягнення до кримінальної відповідальності. Бо робити вигляд, що нічого не відбувається, що депутати в залі, замість того, щоб вирішувати питання, як живуть люди, замість того, щоб давати їм роботу, зарплату, депутати смс-ками пишуть 15 тисяч з однієї машини контрабанди заробітком, депутати пишуть 1500 за питання генпрокурору. Це корупція. І треба прибирати цих подонків з Верховної Ради і в тюрму сажати. Разом із представниками злодійського блоку, які розграбували країну при Януковичу і зараз продовжують її грабувати. Зокрема, Бакулін, колишній голова «Нафтогазу». За гроші Бакуліна в Сєвєродонецьку два дні тому фінансували мітинг так званий проти війни. Фарисеї спочатку розв'язали війну, тепер оплачують сепаратистські мітинги проти війни. У мене питання до генерального прокурора. Чому Бакулін, який при Януковичу очолював «Нафтогаз», який на мільярди пограбували «Нафтогаз»? Фінансує сепаратистські мітинги в Сєвєродонецьку. Тому ми зареєстрували зараз законопроект сьогодні. Я прошу голову Верховної Ради на цьому тижні його розглянути про заборону проведення в зоні АТО будь-яких масових акцій. Бо вони людей витягують, потім зверху їх гради накривають. Дякую. Заборонить будь-які масові акції.